Знайомтеся, це Надія Дьолох, закарпатка, майстер спорту міжнародного класу, чемпіонка світу з фехтування на візках, чемпіонка та бронзова призерка чемпіонату Європи, дворазова бронзова призерка чемпіонату світу. Своє дитинство Надія провела у мальовничому гірському селі Тарасівка. У мене 4 брати і завжди було все насичено, тобто, не знаю, ми дружні були. І, ну, і є. Тобто дитинство у мене було веселе і, ну, не знаю, село – це завжди було купа якихось пригод. Однією із сільських розваг, яка кардинально змінила життя пані Надії, стало лазіння по деревах. Це сталося якось дуже спонтанно. Я пішла до своєї бабусі в гості і, ну, не знаю, я була досить така активна і жива дитина і залізла на черешню, тобто це не було для мене якась дія, така, яку я виконала одноразово, тобто я постійно лазила по деревах і якось так сталося, не знаю, збіг обставин, які відбулися на той час. Як результат – падіння, діагноз, ураження грудного відділу хребта. Тоді Надійці було 10 років. Велика родина та колосальна підтримка звідусіль давали сил та бажання боротися. Пані Надія каже, пам'ятає, як завжди хотіла переїхати із села до Ужгорода. Так як в 10 років я впала з черешні, на інвалідному візку в селі дуже важко жити. Це гірська місцевість, тобто в Ужгороді набагато більше можливостей і асфальт все ж таки перемагає. Та до того, як переїхати жити до обласного центру, ще вдалося вступити до інституту. Пригадує, як спорт увірвався в її життя. До слова, це не одразу було фехтування. Інваспорт, він завжди працює над тим, щоб соціалізувати людей з інвалідністю, тобто вони обзванюють там соціальні служби, собези для того, щоб люди, які проживають там в селі там, чи в інших районах, щоб їх якось об'єднати і зробити реабілітацію, тобто розказати людям, що є такі-то і такі-то можливості, ти там можеш поїхати навчатись в якісь центри чи в університети і займатися різними видами спорту. Ну, тобто, це пропонується від інваспорту, і ти вже потім робиш вибір, чи ти хочеш це робити, чи ні. Спочатку я займалась паверліфтингом, потім я мала там теж якісь результати в цьому виді спорту, але так склалась доля, що я вирішила цей етап в своєму житті закінчити, і через деякий час почалось фехтування. Рішення вийшло доволі спонтанним. Доленосною стала зустріч із сестрою свого майбутнього тренера. Емілія Олександрівна, її сестра. Я зустрілася з нею на каві, вона каже, ну, хочеш спробувати, то я приїхала, це було в Доманенці, як то спробувала. Не знаю, мені дуже сподобалось, то вирішила якось більше приділити цьому часу. Вже потім, через деякий час, вже коли я зрозуміла, що це таке, і вже ми з тренерами разом почали ставити собі якісь цілі для того, щоб бути у збірні і вже на міжнародному рівні показувати якийсь результат. Перемога за перемогою, титанічна робота над собою та відточування техніки – це все привело до того, що ужгородська фехтувальниця представляла Україну на Паралімпійських іграх у Токіо вже цього року. Ну, насправді ми кожен старт відбираємось, тобто йде нарахування якихось певних балів, і ти вже протягом певного часу ти вже розумієш, поїдеш ти чи ні. Тобто, ну, я не знаю, я дуже рада, тому що це дуже важливо. Шкода, що не вийшло у мене там гарно виступити, але цей досвід дуже, дуже шалений, тому що Паралімпійські ігри, я думаю, як і Олімпійські, дуже відрізняються від чемпіонату світу, від чемпіонату Європи і від етапу Кубку світу. Тобто це змагання, які сповнені якоюсь особливою енергетикою. Тренерка нашої фехтувальниці згадує, як переживала бої спортсменки. Ми з колегою, звичайно, сиділи і переживали, так як не було повноцінної трансляції, тому що лише транслював національний канал і в цей же час проводилися змагання по плаванню, то більше перевагу віддали, більше часу показували саме плавання, і тому бої нашої спортсменки ми не змогли бачити. Лише за допомогою друзів по команді, які знімали
в Інстаграмі, в Фейсбуці, і ми могли спостерігати, але це, звичайно, в поганій якості. Тобто самі дії, які вона виконувала, ми не могли бачити, щоб дати їм оцінку. Фехтуванням Ужгородка займається близько 5 років. Щодня по 2 години. Каже, щоб досягти результату, треба важко працювати і мати талант. Паралельно із спортивною кар'єрою пані Надія – дипломований соціальний працівник. Закінчила магістратуру Ужгородського національного університету. До прикладу, саме більше, що мене хвилює, це те, що немає налагодженої ланки. Якщо, наприклад, з людиною щось сталося, там травма чи ще якісь там не дуже приємні речі, то нема кому розказати дуже елементарних таких речей. Якщо це травма хребта, то який саме візок використовувати, куди їхати, на яку реабілітацію. Саме закерувати людину в на правильний шлях, щоб вона не робила дуже багато помилок, які потім, за які дуже треба дорого платити. Це одна сфера. Друга є сфера, яка... якщо там, наприклад, брати Тячівський, Мукачівський, там якийсь Рахівський, ще райони, тобто якщо людина проживає там і вона хоче вступити до університету в Ужгороді, то тут немає доступного житла. Пані Надія каже, інвалідність не вирок, це просто шанс подивитися на життя по-новому. Ми зараз живемо у світі, де є повно інформації, і навіть взяти там комп'ютер і знайти інформацію, я думаю, що людина зможе себе реалізувати в будь-якій сфері, тому що якщо я змогла там, наприклад, вступити до університету і відвідувати пари, тобто це було в 2012, 13, 14 рік, зараз дуже багато всього змінилося. До прикладу, ті ж доступний транспорт, тобто зараз не потрібно їздити в Ужну на таксі, тобто є там низькополі автобуси. Багато чого змінилось і можна багато всього, можна змінювати своє життя, якщо є бажання. Навіть якщо ти там на інвалідному візку чи маєш інші там якісь вади здоров'я. Тренерка фехтувальниці каже, Надія справжній промінь сонця. У ній багато сили, енергії та жаги до перемоги. Як в спорті, так і в житті. Вона дуже цілеспрямована, дуже відповідальна людина. І завжди вона на тренуваннях чує, слухає, намагається виконувати всі поставлені перед нею завдання. Якщо є якісь складності, вона їх не з легкістю, але долає. Знаходить в собі завжди сили, знаходить в собі мотивацію для того, щоб досягати вершин, досягати своїх цілей. Наостанок пані Надія поділилася планами на майбутній рік. Ми маємо рік часу для підготовки, потім почнеться знову відбір на Паралімпійські ігри. І, не знаю, я буду старатись, тренуватись для того, щоб спробувати ще раз і вже... надіятись на те, що можу поборотись за, за медалі в Парижі.